Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Вені Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Виконком Миколаївської міськради прийняв рішення відсьогодні розпочати опалювальний період у житлових будинках та інших об'єктах Миколаєва. Відсьогодні у Миколаєві працюватиме полігон для зберігання зібраного опалого листя. Звалище для нього знаходиться у селищі Мішко-Погорілове біля глиняного кар'єру. Баскетбольна арена у спортивному комплексі «Надія» відсьогодні стала будівельним майданчиком. У залі розпочали демонтаж паркету площі 608 квадратних метрів. 1500 спортсменів взяли участь у міжнародному напівмарафоні, який відбувся вперше у Миколаєві. Тож, про ці та інші події більш докладно. Виконком міської ради прийняв рішення від сьогодні розпочати опалювальний період у житлових будинках та інших об'єктах Миколаєва. Відповідно до сьогоднішнього рішення виконкоми номер 1053, з 5 листопада стартує опалювальний період на всіх об'єктах житлового фонду і інших соціальних об'єктах. Підключення систем теплопостачання проводитиметься на підставі нарядів, що видаються виконавцями послуг. У документі йдеться, теплопостачальні підприємства міста мають розпочати пуск котелень. Розрахунки вартості наданих послуг, пільг та субсидій, що надаються певним категоріям населення, за листопад 2018 року виконуватимуться, виходячи з фактичних дат підключення житлових будинків до теплопостачання, за даними теплогенеруючих або житлово-експлуатаційних підприємств. І до інших подій. В Україні діє нова постанова щодо призначення субсидій. Хто тепер має право отримувати допомогу від держави – далі. Антоніна Яковенко прописана в квартирі зі своєю донькою, яка вже 2 роки працює за кордоном. У травні жінка зверталася до управління соціальних виплат, аби отримати субсидію, але їй відмовили. Відтепер, за умови офіційного працевлаштування доньки за кордоном, Антоніна може отримати субсидію. Квартира трьохкімнатна, малогабаритна. У минулому опалювальному сезоні у мене була субсидія. Я оформляла і суттєво, особливо коли опалювальний сезон і опалення, але я платила там, де десь приблизно третю частину від того, що фактично назначалося, по всіх комунальних платівках. Антоніна вже написала заяву на отримання субсидій за новими правилами. Також з 1 жовтня право на субсидію мають громадяни, які перебувають у місцях позбавлення волі або на обліку в наркодиспансері. Змінилася і площа, на яку призначається субсидія. Якщо раніше це була загальна площа квартири 120 квадратних метрів, а на індивідуальний дім 200 квадратних метрів, то зараз це опалювальна площа. Тобто загальна площа може бути більше. Не отримують субсидію громадяни, які мають заборгованість по сплаті аліментів більше, ніж за 3 місяці. Відповідно до єдиного реєстру боржників, котрий існує в Україні, субсидія не призначається, якщо у члена сім'ї домогосподарства є заборгованість по сплаті аліментів. Ця інформація береться з єдиного реєстру боржників. Змінилося і правило призначення субсидій для студентів, які мешкають у гуртожитках. Раніше в законодавстві було, вони враховувались доходи і батьків, тому що діти неповнолітні навчаються в навчальних закладах, і враховувалися доходи батьків. Зараз тільки доходи студентів. Доходи батьків не враховуються. Також змінено перелік доходів, які враховуються до субсидії. Відтак, грошові перекази, якщо ви бажаєте отримати субсидію, тепер потрібно декларувати. А от аліментів це не стосується. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І від сьогодні у Миколаєві працюватиме полігон для зберігання зібраного опалого листя. Звалище для опалого листя знаходиться у селищі Мішково-Погорілово біля глиняного кар'єру. Протягом 4 днів територію чистили від іншого сміття, і тепер майданчик для переробки готовий для прийому опалого листя. Звалище працює сезонно, тому протягом року туди звозять і інші відходи. Питання вивезення листя з міста Миколаєва опікується районними адміністраціями. Вони вивозять з території, придомових територій, прибудинкових територій та
Також листя буде вивезене з скверів та парків на центральних площах міста Миколаєва. До відкриття звалища листя з вулиць міста не вивозили. Ну, складувалось на території прибудинкової, складувалось на території скверів. В деяких випадках в скверах ще не вивозилось листя і не збиралось, тому що немає того листопада, який повинен бути, тому що не було приморозків. Ну, складуються на прибудинкових територіях, районними адміністраціями будуть прибиратися та вивозитися. Миколаєвець Іван Мітрясов збирає листя біля свого подвір'я. Куди його подіти, не знає, тому пакує його, та раз на тиждень машина забирає сміття. Приїжджають вже за цими. Сміття ось тут виставляємо в великих мішках, вони забирають. У п'ятницю, раз в тиждень. Біля одного з будинків у приватному секторі палять сміття. Побачивши камеру, хазяї пішли у двір. Галина Варлакова збирає листя у мішки, каже, у самої астма, тож з розумінням ставиться до заборони спалювати листя. Ось там, на галявині, вони теж. Листя хто ставить, і гілки хто обрізає, і вони теж раз в тиждень забирають. Ну, у нас так не чути, що палили. Може бути там, не знаю, я не чула взагалі. Ну, роки два тому палили. Тут багаття були такі взагалі, але зараз немає. Вже всі зрозуміли. На звалищі привезене листя не спалюватимуть. Відповідно до робот, листя буде переорано з ґрунтом та буде перегнівати. Ніякого спалювання не може бути річ, тому що це дуже-дуже небезпечно і небезпечно як для здоров'я людини, так і для міста в цілому. Про небезпеку спалення опалого листя нагадують і співробітники ДСНС у Миколаївській області. Адже під вплив вогню можуть потрапити розташовані поруч споруди або насадження. Дим від вогнищ, особливо в туманні дні, утворює смог і надовго зависає у повітрі. В цьому випадку погіршується видимість на дорогах, що небезпечно як для водіїв, так і для пішоходів. Рятувальники закликають відмовитись від спалювання сухої трави, листя та інших рослинних залишків. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А баскетбольна арена у спортивному комплексі «Надія» відсьогодні стала будівельним майданчиком. У залі розпочали демонтаж паркету площею 608 квадратних метрів. Робітники фірми-підрядника викручують шурупи та підіймають дерев'яне покриття. Це робиться для того, по-перше, щоб звільнити будівельний майданчик, тому що це майно приватне, і для того, ну, щоб працювати на лісах, нам потрібно або його закривати там відповідним настилом захисним, що ми не можемо зробити, оскільки це майно не комунальне, і ці витрати потім вони будуть необґрунтовані. І наступне, для того, щоб в частині затоплення водою можна було об'єктивно встановити шкоду, яка завдана цьому покриттю. Тобто подивитись не тільки те, що зовні знаходиться на паркеті, а те, що знаходиться під ним, тобто якому він зараз стане після затоплення. Цього тижня у залі встановлять будівельні ліси, щоб продовжити ремонт покрівлі. Він триватиме до 1 квітня 2019 року. З приводу робіт, які в даному проєкті, із-за яких і потрібно вперше родемонтувати паркет, це підсилення несучої конструкції, необхідно закінчити до 1 квітня наступного року. Це і покрівля, і стіни, які ми повинні підсилити. Звичайно, що задача ставиться підряднику, якомога коротші строки завершити підсилення конструкції. Тому що після завершення робіт з підсилення ми можемо звільнити спортивний майданчик, і щоб назад сюди мали доступ спортсмени, глядачі і відбувалися спортивні заходи. Усі тренування та ігри на час ремонту в спортивному комплексі припинені. Останні баскетбольні ігри відбулися 3 та 4 листопада. Команда «Нікобаскет» проти Кременя. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. На 8-му причалі відкрили вуличну скульптуру «Хлопчик-рибалка». Над її створенням автор Віктор Макушин працював 3 роки. Скульптура розташована на причалі. Перед відкриттям її вкрили рибальською сіткою. Я його спеціально зобразив не сучасним хлопчиком, оскільки це, так би мовити, наша історія. Свого часу ця риба врятувала від голоду багатьох миколаївців у важкі часи. Тому це і була головна ідея. Ну і така тепла, жива композиція отрималась.
виготовлений із бронзи хлопчик з ростом 1 метр 60 сантиметрів. У руках він тримає вудку та в'язанку із бичками. Біля ніг – кішка на прізвисько Муська. Скульптуру створили за гроші міського бюджету. Її вартість – 270 тисяч гривень. Встановлення от таких скульптур, які не мають відношення до будь-яких історичних подій, до будь-яких реальних імен, які були в історії міста або в історії країни, встановлення от таких, будемо казати, художніх скульптур є теж основним завданням управління з питань культури, охорони культурної спадщини. І тому ми будемо намагатися, щоб кожного року по місту у різних куточках відкривалися ось такі художні, такі привабливі невеличкі скульптури. На відкриття скульптури прийшли і художники, робили замальовки з натури. Пізніше ці роботи виставлятимуться. Мені личико його понравилось. Мені личко його дуже сподобалось, тому, власне, воно і потрапило. Тобто я його взяла крупним планом ось. Взагалі багато цікавих деталей у скульптурі. І мені хотілося б окремо намалювати, наприклад, його руки з в'язанкою бичків. Окремо кота, який так чудово у нього треться біля ніг і дивиться на цих бичків. Після відкриття скульптуру оточили охочі сфотографуватися. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. У Миколаєві відбувся легкоатлетичний напівмарафон. 1500 учасників долали різні дистанції, рухаючись вулицею Соборною та проспектом Центральним. На площі Соборній останні підготування до змагань. Серед учасників – колишня тенісистка Тетяна Воротіліна. У дорожньо-транспортній пригоді дівчина втратила частину ноги. Бігати почала після виписки з лікарні. Це її шостий напівмарафон. Мій перший півмарафон, там було 700 учасників. І я вийшла на старт, в мене навіть мурашки такі. Це неймовірна ця енергія, вона додає тобі сил, вона додає якоїсь такого жаги до перемогти себе. Тому що тут в бігу в тебе є лише один суперник – це ти. Всім рекомендую. Не півмарафон, звісно, але приїхати там 2 кілометри. Знаєте, ну 2 кілометри може пробігти будь-хто. От правда, будь-хто, хто там потренується декілька місяців, він може спокійно пробігти 2 кілометри. Першими на старт вийшли учасники, що долають напівмарафонську дистанцію – 21 кілометр 97,5 метри. 3, 2, 1, старт! Такі змагання у Миколаєві відбуваються вперше. Під назвою «Напівмарафон» організатори об'єднали 6 різних забігів. На цьому старті у нас буде більше 1500 учасників на всіх дистанціях. Дистанції будуть основна дистанція, це 21 кілометр, 97,5 метрів на півмарафон, 10-кілометрова дистанція, естафета, дитячі забіги і масовий забіг, 3-кілометровий забіг мужності, присвячений нашим воїнам АТО, в якому приймуть участь початківці. До 10-кілометрової дистанції готується рятувальник В'ячеслав Таращенко. Він разом із двома колегами бігтиме у спецспорядженні. Ми згодилися бігти в повному спорядженні з апаратами на стисненому повітрі. Це ще більш ускладнює дистанцію та вимагає більше витривалості від учасників. Самі апарати, вони складаються зі шлангів, балону на стисненому повітрі. Його вага приблизно десь 12 кілограмів, бойовий одяг та спорядження. Ну, в загальному десь маса досягає 20 кілограмів. Скільки років, Антоне, скажи? 28 разів, друзі, можете за вуха почерпати Антона. А ще я ж вам казав, що у нас сьогодні друзі з ДСНС. 3, 2, 1, погнали! Взяти участь у забігах могли всі охочі. На подолання напівмарафонської дистанції виділялось 3 години. 10 кілометрів мали пробігти за 1,5. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!